Містика карпатської мантикори знову в Івано-Франківську. Третій фестиваль матеріалістичної літератури об'єднав письменників різного жанру, життєвих позицій та національностей. Організатори фестивалю започатковують власний проект «Бібліотека мантикори». У нас почало функціонувати видавництво «Мантикора», і найцікавіше, тут одна з цікавинок – це презентація серії «Бібліотека Мантикора», яка орієнтується на видання якісної літератури. Хай вона не завжди комерційна, але основна ознака цієї літератури – якість. Зараз налагоджується співпраця з коронацією слова, тобто, можливо, звідти будуть братися якісь рукописи. І закликаємо молодих авторів так само подаватися, тому що якщо рукопис справді зацікавить видавництво, його видадуть власне коштом видавця. Карпатська мантикора – це творчі дискусії, презентація нової містичної літератури. Відтак фестиваль сприятиме досягненню головної своєї мети – зібрати якомога більше точок зору. Найважливіша дискусія, на мою думку, це є місце письменника в смутні важкі часи, коли суспільство в принципі не до літератури. І, власне, що в цей момент має робити письменник? Чи йти на мітинги і на фронт, чи навпаки просто взяти якусь соціальну паузу, усамітнитися і, власне, творити для вічності, користуючись тим, що він поза увагою. Учасник «Мантикор» – львівський літератор Богдан Коломийчук. Письменник пише новий історичний роман «Місце подій. Середньовічний Станіславів і Львів». За натхненням і новими враженнями спеціально приїхав на фестиваль. Надзвичайно корисно і приємно тут зібратися, послухати одне одного і, можливо, один одному дати якийсь поштовх до наступного написання. Ще один учасник карпатської мантикори – Ігор Сіт, московський літератор українського походження. Каже, неспокій на кордоні з Росією жодним чином не вплинув на рішення приїхати на батьківщину. Навіть навпаки, додало наснаги. Я чекав, що будуть шманати, що називається, але якось так. Навіть моя поетична книжка «Коварні кримці», що була серед моїх речей, якось уваги великої не привлекла. Літератори мають намір підкорити гору Піп Іван. І тут не обійшлося без містики. Через погодні умови МНСники не рекомендують підніматися в гори. Учасники фестивалю жартують, загадковий туман окутав карпатську вершину. Проте сподіваються, випогодиться. Віра Лучина, Андрій Шкварло. Новини на Вежі.